Світлана Орловська, ідея. А там уже збираються шановні депутати. Отже, Орловська, тобі слово, давай там жди. Як мальчика-музиканта. Да-да-да, я понимаю. Ну, мальчик один сегодня, мальчик один. Достаточно. Да, хорошо, достаточно, я понимаю. Ну, давайте, Світлані Орловській слово. Так, іду уже, бачу виконавця, зараз будемо знайомитися. Денис Любимов, да? О, здравствуйте. Здравствуйте. Правильно я прочитала? Все верно, все верно. Денис, что петь будете? Петь буду новую песню. «Боже вильный». Боже, называется. Боже я даже специально надел футболку, чтобы все смогли понять. А я думала про кохание, что-то такое. А это про кохание? Про кохание. Боже вильный від кохання. Я считаю, что «Боже вильный». А это премьера в перший раз? Да, естественно. И вот, премьера на прямом? Премьера на прямом. И просто я понимаю, что именно божевильный стан здоровья и души может допомогти тебе закохаться еще больше. И поэтому я считаю, что нужно быть чаще божевильным. Денис, давай, ты розрадь там мене трошки. Давайте. Ти зачепила своїм тілом, і я палаю знов. Мене скорила і на коліна у божевілля знов. Вірна зі мною божевілля, бо божевілля. О Боже, божевілля, о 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 божевілля. Є о божевілі. Є о божевілі. Солодке тіло зламали крила, відчути хочу знов. Солодке тіло і полетіли у божевілля знов. Зі мною божевілля, бо божевілля. О Боже, божевілля, о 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 божевілля. Є о божевілля. Є о божевілі, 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 божевілі. Come on. Боже, вільний я, Боже, вільна я, Боже. Вільна ти, Боже, вільні ми. О Боже, Боже, вільна, о Боже, вільня, о Боже, вільна, о Боже, вільня, о Боже, вільна, о Боже, вільня, о Боже, вільня, о Боже, вільня. Come on, hey. Є о Боже, божевільні. Ну, це така пісня. Ну, клас, браво. А розкажіть трошки про себе. Про себе розповісти? Про себе. Ну, мене зовут Денис Любимов, і моя фамілія Любимов. Це, собственно говоря, може розказати все обо мені. Очень любвеобильний чоловік, який вважає, що музика і любов спасуть наш мир. Поэтому призываю активно любить друг друга і ніколи не ссориться. Де виступали? Що плануєте? А что, у нас сейчас клип планируется на эту песню. Выступаю, я вот сегодня прямо на поезд сажусь, в Орохту еду, у меня там концерт. Вот. Вот, что еще? Клип, я уже сказал, снимать будем. Мюзикл «Дракула Влад», это я уже рассказывал, я главный герой в этом мюзикле. Слава богу, потому что люблю очень петь там. Планов очень много на самом-то деле. Денис, ну смотрите, вы же божевильный. Да. Я обожаю вам божевильную удачи. Вот. И мы вас чекаем завжди на канале. Дякую. Спасибо. Это было чудово. Нейтральная территория, замыть. Виконавці. Всі, крім попси. Ця студія для прямих ефірів чекає. Пиши на пошту або Фейсбук.
Приходь і грай свою неформатну музику. На прямому.